Доброго раночку, друзі! Вриваємося в ваші серця, в ваш святковий п'ятничний ефір, бо п'ятниця – це завжди свято. А свято – це класні якісь події, наприклад, такі як вистави. І у нас сьогодні в гостях юні артисти Маргарита Юкало та Володимир Мотрич, актори вистави «Всі миші люблять сир». Доброго вам ранку! Вітаємо вас у студії. Друзі, час прийшов для того, аби дізнатися трішки більше про наших юних акторів. Саме для цього відеовізитка. Маргарита Юкало, 13 років. Професійно займається моделінгом, журналістикою та акторським мистецтвом. Також навчається у музичній школі уже 8-й рік. Переможець багатьох конкурсів і олімпіад, зокрема більш масштабні. Суперфінал чемпіонату з розв'язування логічних математичних задач. Та журналіст 2021 року у дитячій премії Kids Awards. Володимир Мотрич, 15 років, навчається у 10 класі 4 школи, а також займається дикцією, журналістикою, акторською майстерністю та моделінгом. У своїй школі проводить свята з 4 класу. Ще у 2019 році був у якості MC на фестивалі «Країна дитячих мрій» в День захисту дітей. До того ж, захоплюється баскетболом та обожнює дивитись кіно та серіали. Завжди приємно знайомитись з молоді, які дійсно займаються різнобічно розвинені і багато чим. І ще є колегами, проводять різні свята. Бачиш, наступає на п'ятий тобі ростик. Так. Ну, перш за все, розкажіть нам про виставу. Що це за вистава «Всі миші люблять сир»? Ну, перш за все, це вистава, яка близька до всіх підлітків. Вона розбирає такі проблеми, як стосунки батьків і дітей, як стосунки між підлітками, і навіть стосунки між соціальними рівностями людей. Угу. Які ролі ви там граєте? Я граю білого мишеня. Миша. Біле мишеня? Біле мишеня, але я граю тата, угу. Альбіна. Ми така сім'я аристократів, багата, в нас велике минуле, там графи, герцоги і все подібне. А в даному випадку ми переїжджаємо і хочемо вибитися якби, в світ, по сюжету. В люди вибитися. Ну, Маргарита, а ви яку роль там граєте? Я головну роль граю, дочка Альбіна. Також сім'ї аристократів виходить. І вийшло так, що я закохалася також головного героя із сім'ї сірих мишей. Тобто зовсім протилежним нам. Тобто, там... Різнокласові. Так. Там на образі мишей показується та проблематика, яка вирішується зараз у суспільстві. Скажіть, чим особлива взагалі ця вистава? Чому, можливо, ви знаєте, чому режисери обрали саме її для показу? Я думаю, тому що це, по-перше, це цікаво. Завжди стосунки, конфлікт між різними поколіннями і між різними соціальними статусами. Це завжди цікаво, цей конфлікт завжди цікавий для публіки, для глядачів. І перш за все дивилися така, що була вистава, яка була перш за все близька акторам, ну, підліткам. Ця вистава буде направлена тільки для дітей чи дорослі також можуть? Ні, також для дорослих, тому що там, я ж кажу, розбираються такі як стосунки між батьками і дітьми. Там це просто прекрасно показано, де діти мають конфлікти, але потім все-таки це все вирішується. Батькам теж є чого повчитися. Так. Буде і цікаво і дітям, і дорослим. Привідкрийте нам, будь ласка, трошки секрет. Хто брав участь у постанові і як підбирали акторів на ролі? Ну, перш за все, дивилися, щоб актори були схожі на своїх персонажів. На мишей? Тому що, так, ні, за характером. За характером, за статурою. Ну, просто було б дивно, якби б вибирали, наприклад, маленького хлопчика, там, 9 років, наприклад, на мою роль батька. Або дочку головного героя я грав би, якби це було. Так, це було б теж цікаво. Не підійде. А скажіть, будь ласка, а взагалі, як театральне мистецтво впливає на емоційний стан дітей? Адже знаємо, що ця п'єса, вона створена не лише для того, аби підняти якісь соціальні проблеми, а так само, щоб якось вирішити емоційні проблеми підлітків. Чи впливає на ваш стан і чому ви вирішили займатися театральним мистецтвом, як відчуваєте? Ну, я вважаю так, тому що, перш за все, акторська майстерність розвиває твої здібності, ти стаєш менш зажатий, закутий, і тобі допомагає це бути і більш таким активним у звичайному житті.
Маргарита, а чому от ви вирішили брати участь у цій виставі? Як ви до цього прийшли? Спочатку я займалася в школі Main People, потім нас запросили бути акторами. І, в принципі, я навіть не думала. Зразу хотіла бути присутньою там і брати участь. Чи був якийсь важкий кастинг? Чи одразу розподілили, хто на які ролі буде? Ну, відносно, якби дивилися. Ну, я ж кажу, не можна було зразу вибирати людей на ролі, тому що все-таки це важливо. І тих, хто більше підходить на ту чи іншу роль, це, звичайно, це вибиралося. Це не було. У нас було дві репетиції, тобто так розподіляли ролі. Чи бувають якісь труднощі у репетиціях? І, може, є якісь секрети, як ви вживаєтесь в роль? Що потрібно для того, щоб подолати ці труднощі? Ну, завжди акторам саме те, що більше всього заважає, це зажими. Це, тобто, такі пози, в яких тобі комфортно, а актору не має бути комфортно. Актор має себе почувати, бути завжди напружено, щоб вжитися в роль. Тому що якщо ти граєш роль зовсім розслаблено, ця роль вийде ніяка. Тому треба бути завжди напруженим, завжди схопленим. І от в мене був зажим, я засовував руки в кармани, і це, по-перше, виглядало негарно, а по-друге, це вибивалося із колій. Після такого досвіду, скажіть, чи хочеться вам в майбутньому пов'язати своє життя із театральним мистецтвом? Ну, я думаю, так. Всі, хто мають такий досвід, вони, звичайно, за це задумувались, тому що це справді цікаво, і воно може вибитись в щось більш велике в майбутньому. Маргарита, яку роль мрієте зіграти в майбутньому? Чи вже думали про таке? Можливо, в театрі або в якійсь кінострічці? Що, кого б хотіли зіграти? Саме те, що прямо определено, не було ще, але так. Ну, можливо, якусь драматичну роль, якусь веселу роль. Мені більше подобаються бойовики. Бойовики. В бойовиках хотіли би взяти. Тобто ви долаєте якихось злочинців, перемагаєте всіх, як Міла Йовович, і обов'язково добро перемагає зло. Чи плануєте в майбутньому ще брати? Можливо, є якісь вистави, які плануються у Вінниці, і ще брати участь в інших виставах? Ні, звичайно, плануємо, так як ми захопилися цим за весь період, як ми. І ставили виставу, і репетирували. Тобто ми вжилися в цей процес, і тому я думаю, так, було б цікаво спробувати себе ще десь в чомусь новому. А цей процес, він хвилюючий? Викликає у вас якесь хвилювання? Чи ви так на ізі можете собі відіграти? Є якесь хвилювання? Ні, ну звичайно, хвилювання є, це нормально, так як це було б дивно, якби виходити на сцену перед людьми і не хвилюватися. Тобто це нормально і так, але чим більше ти репетируєш, чим більше ти стараєшся, чим більше ти позбавляєшся зажимів, тим краще вийде роль і тим менше, звичайно, хвилюєшся, але все одно хвилювання є. Маргарита, а ви як боретесь з хвилюванням? Потрібно добре підготуватися для того, щоб бути впевнений на всі 100%, і тоді хвилювання може бути меншим. Потрібно бути дуже сильно підготовленим. Давайте ж запросимо наших глядачів, аби вони прийшли і переглянули, коли і де буде відбуватись ваша вистава. Вона буде сьогодні, у п'ятницю, 17 грудня. Завітайте сьогодні, певно, що це буде близько вечора, і там ви зможете переглянути цікаву соціальну виставу «Усі миші люблять сир». В виставі йдеться юними вустами, про дорослі речі вам будуть розповідати. Приходьте, це дуже буде цікаво. Друзі, ми нагадаємо, у нас у студії були юні актори Маргарита Юкала та Володимир Мотрич. Маленькі таланти, які незабаром засяють на всю Вінницю.